Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення досудового розслідування окремих категорій кримінальних правопорушень, які набрав законної сили 1 липня 2020 року, було внесено зміни до Кримінального кодексу України. А саме його було доповнено статтею 286 з позначкою 1, якою передбачено кримінальну відповідальність за керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, або ж під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, а також за передачу керування транспортним засобом особі, що перебуває в такому стані. За дане кримінальне правопорушення передбачається штрафні санкції у розмірі від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 до 34 тисяч гривень, та позбавлення права керувати транспортним засобом до 3 років. Також дана санкція поширюється на такі правопорушення, як відмову водіям пройти медичне освідування на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, також вживання водієм транспортного засобу після вчинення дорожньо-транспортної пригоди за його участю алкоголю, наркотиків чи інших лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, а також вживання водієм транспортного засобу після зупинення транспортного засобу працівником поліції алкоголю, наркотичних засобів чи лікарських препаратів. Якщо наведені вище кримінальні правопорушення будуть вчинені повторно, то штрафні санкції будуть збільшені до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто до 51 тисячі гривень, з одночасним позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 2 до 3 років.